Небезпечна дата чи незвична комбінація цифр? 22 лютого 2020 року – день, коли сходяться 5 одинакових цифр. Вважається, що подібна дата трапляється дуже рідко, тому день наповнений надзвичайною енергетикою, яку можна використовувати для реалізації своїх мрій. Сьогоднішній день календаря з точки зору астрології та нумерології є унікальним. Астрологія розглядає такі дні як моменти зіткнення епох і оновлення Всесвіту. Фахівці стверджують, особлива дата може стати точкою неймовірних змін як в житті окремої людини, так і всієї планети в цілому. Ті, хто вірить у подібні явища, обов'язково загадують бажання і чекають найшвидшого їх здійснення. Та чи справді все настільки серйозно? Вот это надо все от себя гнать, потому что в это время лучше хорошо посидеть у камина, если есть, погулять на солнце, если есть такая возможность, порадоваться, помочь близким. И лучше, в эти дни очень хорошо пройдет уборка. То есть хорошо все убрать, то, что лишнее, пересмотреть свои ценности, потому что месяц закончится и пойдет новый цикл. Пожалуйста, не поддавайтесь панике, никакому коронавирусу, никаким эпидемиям не берите ничего дурного в голову, потому что у каждого есть своя жизненная программа, Бог нас всех любит. Вот. І треба радуватися житті, не думати, не боятися ніяких цих. Фахівець запевняє, нічого фатального цього дня зірки точно не передбачали. Однак загадувати бажання, звісно, можна. Яку енергію закладеш у цю дату, така і відіб'ється. Зеркало – это как? Если вы зеркало улыбаетесь, зеркало вам улыбается в ответ. Если вы на зеркало рычите, соответственно, будут рычать и на вас отражение. Вы понимаете, да? Эта дата, она связана с григорианским календарем, потому что, ну, много календарей. У мусульман одна, у евреев другая, у китайцев другой год. По нашему же дану 2 и 0. 2 – это луна, а 0 – это два типа может быть. Или обнуление, то есть все плохое вы закрываете, или начинаете с нуля. То есть все зависит от человека. Но наше население, да, привыкли, как какие-то цифры, даты, все пытаются свадьбу сыграть или еще что-то. Так вот я бы советовала в эти дни этого не делать, потому что Луна, она убывающая. А на убывающей Луне, когда она стареющая, закрывается, мы подходим к новолунию. Новолуние будет как раз 22 числа. Поэтому в эти дни лучше ничего не начинать, а только закрывать. Астрологи кажуть, у такі особливі дні до людей приходить натхнення, народжуються чудові ідеї. Потрібно записувати свої думки, довіряти інтуїції і обов'язково насолоджуватися кожним моментом свого життя. Та чи вірять пересічні мукачівці у чудодійну властивість цифр? Я слідкую за астрологією, щодня просто дивлюсь знак зодіака, але не дуже сильно зациклююсь на цьому. Головне – настрой. Тому просто як ти себе настроїш, так і в нас і буде. Тобто не треба зациклюватись на цьому гороскопі. Гороскопи чесно читаю, але в таке не особливо вірю. Зазвичай стараюсь не звертати на такі дурниці уваги, але якщо якесь позитивне, то звичайно це трошки як так піднімає настрій. З возрастом став більше вірити. Раніше не вірив, але з возрастом став більше вірити всякі знаки. Як вам сказати, вірю. Не те, щоб вірю, але не отрицаю того, що може збутись. То лише лишні заботи, а вірити тим більше не можна. Ну, хоч може то й правильно, неправильно, бо є такі люди, які предсказують щось, але краще вірити в Бога, молитися і надіятися на Нього. Священнослужитель у свою чергу запевняє, щасливих або нещасливих чисел у природі не існує. Передбачити фатальну подію за допомогою комбінації цифр також навряд можливо. Та й чи потрібно взагалі нам це? Є чіткі слова в Святому Письмі. Час кінця світу не дано знати людям. Характеристики є. І хтось, зачитуючись словами текстів Святого Письма, може вбачати в них якісь ознаки. Але сказано такі цікаві слова, приємні прямі слова. Допоки буде справжня любов між людьми, допоки буде люди будуть правильно вірити, світ буде існувати. І допоки ця любов Божа якраз, євангельська, буде реалізовуватися, коли люди вміють жертовно один для одного себе віддавати, і в сім'ї, і в суспільстві, до тих пір кінця світу не буде. І скільки разів ми бачили, що світ вже майже на грані якоїсь такої катастрофи існував. Але цього не збулося.
І церква до чисел, до різних таких зірок ставиться точно не позитивно. Цього в наших віруваннях нема. Сторінку Біблії Святого Письма з 13 числом чи 666 ми не вириваємо і іншим не радимо. Вірити у магію чисел, звертатися з проханнями до Всевишнього або ж просто надіятися на власні сили – вибір завжди за вами. Нехай кожен день буде сприятливим, бажання здійснюється незалежно від дати, а події змінюються лише у кращу сторону.